це ялинка коніка, вона вважається мініатюрною, ну, низькорослою ялинкою. Це її придбала, коли в мене народився син. Ростила сина, ростила і сад, розповідає Ольга Куровська. Зараз сину 14, а на подвір'ї вже не одна ялинка, а цілий ландшафтний дизайн. Жінка говорить, народилась і виросла в місті. До Кадиївки переїхала, коли вийшла заміж. І думаю, що ж село має бути таким, як ми його звикли бачити? Треба робити територію не тільки для хліба, для душі. І так от поступово почала розробляти. Так що сама навчалася через інтернет. От дивіться, це, наприклад, яблуня. Яблуня декоративна, вона цвіте червоними квітами. Потім на ній з'являються отакі яблучка фіолетові. Вони не їстівні, але вони зберігаються всю зиму, висять на дереві. І коли опадає листя і випадає сніг чи заморозь, то дуже гарно. Ця арочка зроблена з модрини. Модрина – плакуча пендула. Вона дуже м'ягенька. І це хвойне дерево, але вона цікава тим, що його хвоя осінню жовтіє і потім опадає. От. Але все одно залишається декоративною. І отак от вона взагалі її частіше всього формують таким деревом, яке просто спадає. А я вирішила, вона має велику силу росту, вирішила її пустити на арку і зробити таку кулісу. Ольга каже, вже й не може порахувати, скільки видів рослин в неї висаджено. Я тільки намагалася цього року порахувати троянди, і то вже коли було за 130, я збилася. Бо там в мене ще є молоді і сама живцюю. Довго наважувалась, розповідає, створити на подвір'ї штучну водойму. Тут мені пощастило, що мене чоловік підтримав на всі 100 і казав, давай, вже копаємо і робимо водойму. В цій водоймі, що я хочу вам показати, що дуже багато жабків. Живуть карасі звичайні, і ось подивіться, карасі червоні. Коли я занурю руку, от бачите? Вони зразу підпливають, вони як ручні. До речі, ці водойми в це літо себе дуже гарно показали, бо що була така посуха. Всі пташки, всі їжачки, всі тут-то, ввечері, днем, все тут прямо аж рухається від того всього. Нема навіть було з чого воду попити. І все тут злітаються, і їжачки тут завжди п'ють воду. На цьому жінка не зупиняється і шукає в себе на обійсті нові куточки для декорування. Це, наприклад, має бути ще один куточок. Це хочу зробити рутарій. Рутарій – це композиція з отаких от старих карях, пеньків, і це от вже початок. Я взагалі вважаю, що мені повезло з моїм захопленням, тому що зараз це просто рятує від всього. Бо ці новини і ці тривоги, в прямому і в переносному смислі тривоги, то це просто рятує. Тут можна забутися, відволіктися, розслабитися. Це як медитація. Ольга каже, її сад – це й віддушина для чоловіка, який зрідка приїздить у відпустки з військової служби, бо з перших днів повномасштабної війни захищає батьківщину від ворога. Планів дуже багато, аби тільки був мир, щоб ми могли це здійснювати. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.